Бульвар Шевченка вкатають ще понад 6 мільйонів гривень. Угоду про це міськрада уклала із одним із приватних підприємств. Про це інформує видання 18.00 з посиланням на портал «Дозоро». Додаткові роботи проведуть на бульварі від вулиці Університетської до Можайського. Вони не були передбачені початковим проектом. Йдеться про асфальтобетонне покриття на перехрестях і заїздах, а також відновлення основи на ділянках прокладання комунікацій та облаштування в'їздів до приватних володінь. Більшість робіт мають виконати наступного року. Нині жодних проплат за договором немає. Додам, що основний договір на ремонт цієї ділянки уклали ще у жовтні 2018 року на майже 32 мільйони гривень. Підприємство «Переможець», тендера та субпідрядники належать до орбіти бізнесмена та колишнього депутата міськради Володимира Халая. Усі роботи мали завершити ще минулоріч, однак кінцевий термін вже неодноразово змінювали. Зараз на бульварі затища, частина дороги досі без другого шару асфальтобетону.